Короче, ми ось ідемо гулять. Їздимо гори. Завтра мова твоя міста померла, да? О, Боже, хіба тільки мене? А сьогодні репетиція. Думаю, тільки почали. Сьогодні тестовий підйом. Бо завтра вже буде штурм активний. Сьогодні йдемо 5 км з підйомом висоти 500 метрів. В общем, слідіть за нашим блогом. Нормальний кусочок відео. Перебілочка. Знімає, Саша йде в поході. Воно Саша? Секрет успішного походу, розкажи. Саша, розкажи. Завтра розкажу. Ну, який самий крутий от інвентарь? Особливо знову, останній. Курки Салєва. І штани льона там біля. Давай, та я не в цей, господи. А ну, ге, пригай. Блядь, обережно там. Ой, сука, якби не палки, то... Олександр, жизненне кредо, для мене трудності не существують. Добрий день. Привал. Перший привал. Легай собі. Що? Добра, коїтус. Уже зайшло. Бандюган. Ось, пожалуйста, я тобі казав. Ось, полюбуйся. Що ти антифриз? Який краще? Оце ж. Тосол. Колись був тосол. Дістопливо. Пару слов, де ми, що ми тут робимо? Як свічі на дизелі роблять? На дизелі. Давай, пару слов, що ми тут робимо. Давай, я ближче підійшов. Щоб було дивимося, чутно. Дивимося, де говерла. Оно воно. То говерла. То говерла, ото Петр. Це наша завтрашня задача. Оно хомяк. Та хомяк же ж дома. Ага, шутка минула. Ось це, да, говерла, оно там Петрос, Петрос? А ось це хомяк, ось це сидить. А ото говерла. А вот, пожалуйста, вот все, берите, берите. А сыр, да? А, где сыр? Пожалуйста. А где царь? Да. Есть. Чеснок? Саша, вступное слово. Позднейше. Вот это пикует тебе надо будет, да? Так, надо сбить расход перед подъемом. Хочу поднять, сколько там понять. Скільки там понять? Добрий вечір. Орбіт написано. Що, дергай, давай. А це ти вже пробку прогрів. Прогрів? Угу. Що, сьогодні штурм? Штурм. Що, це запотіло? Це запотіло. Вони ж їдуть. Договерли. Договерли прямо тут. 2000. 2000 кілометрів. А скільки по деньгам? Ну ладно. Будемо ще слухати сьогодні нове. Будемо.
Добрий так. день. Турбаза Заросляк, відправна точка до самої великої гори в мірі на планеті во всілі. Вася. Саша, що, як ми їхали? Прокоментируй. Хорошо їхали. Нормально? Нормально. Бачини там, дніща. Дніща, головне, щоб цілі були. Це на маршруті головне. Дорога дніще. Ні, дорога ще нормальна. Дніще була, якби ми не проїхали. Думаю, це проїхали оце. Ось сюди. І ми виходимо так. Маршрутик не написано. Здорово. Привіт, GoPro. Добрий день. Добрий день. Перший привал, з***ся, передівся, повністю. Ще була б кепка, друга, другого діла. Декорації міняю, щоб на відео сидіти. Ні, по факту там треба було стартувати, а так ти б зразу не вийомувався. Та я думаю, холодніше. Пуговичка воїна УПА. Що? Пуговичка воїна УПА. Забери. О, біла футболка, звісно. Це артефакт. Це буде берегти. Що у вас? Як ощущення? Ощущення? Хорошо. Пока хорошо, но мы только стартанули. А дальше буде ще лучше. О, какой выберешь таблетку? Три сразу, а? Там-тарам-тарам-там-тарам-тарам. Хто знає, що це, той вже не дождеться цього прекрасного вкусу. І який. Якась мексиканська. Бармен. Робота по Києву. Ого, клуб Саксон. Аж надулось. Саксон закрили, мабуть, уже. Ну так, з таким барменом, я думаю, що та. Я як на бадьяжі, і всі з утра встануть, підуть в поход. Чого, непонятно. Що, привал чи? Там вже привали. Так, да, зараз перед підйомом відпочинок. Це відео посвящається Адель. Всі збитки. Флешка там. Що збитки? Ще один мікро. Слава Україні! Здорово! Що там? Де там? Де татарі? Завзяття голова. Так, виходить, беремо. Чесно, по чому ті медалі? Гривень по 150, наверное. Що, ми по центру на ті ужай. Які ужай? Ні, це близько дуже. Ой, та ребята, вам нам буде дуже важко поняти, де ми були. Ми на окій, по-моєму, щось проглядається. Ні. Далі. О. Зараз. Висота 1704 метри. 1720, не так. Так, а я забув близниці 1868. Що там? Гори? Везде гори. І Мазур голий, дивись. Каже, вдівайтесь, а сам голий. Що? У нас тут это... бутік. У нас тут новий випуск передачі «Голі та смішні». Карнавал. «Голі та смішні». «Голі та налякані». «Голі та налякані». Ха-ха-ха.
одіться, передіться, одіться, передіться. А чим ще в горах займатися? Час ідемо. До речі, раз уже переодіваємося. Мальчик в трусиках кушає, там мальчик переодівається, мальчик хоче йти. Ой-ой-ой, нічого себе, какая. Давайте зараз йдемо на Говерлу, воно Петрос, через тижня два приїдемо теж, пощупаємо його, за щось там пощупаємо. Все, let's go, ушки. Ось все, туди йдемо. Короче, час 45 йдемо, висота не покажусь на цьому відео. Ну ждемо, зараз саме головний тур, ще вженемо азер хлопчика в цього. Хлопчик уходить вправо, мазур уходить вліво, це хлопчик мазур, хто буде перший. Нос к носу. Я б щось друге к другому сказав. Ну де це виходить? Щось оно... Крути ті палки, б**ть, ох, х**на, з тими вікнами. Новий манюсінки. Ну, два манюсінки. Ну що, де ми? Ну що, ми де ми? Привіт. Де ми? Куди ми прийшли? Де ми на Говерляні. На Говерляні були. На Говерла, на ну я вас вітаю. Все, так. Да. Руту зайшла! Давай, давай, ми сьогодні зробимо. Чилим на Говерлі. Це багато, там передбили, так? Та немало. Зараз скоро будемо вже йти, буде обід, буде чай.
буде день, буде добро, буде життя. Була, бачиш цього? Чорногірська? Ні, Чорногірську видно, Марма. Ні. Чорногірського що? Марма. Видно чи не видно? Наоборот. Це що, Татри кусочок? Ми трошки вирвались вперед, не як трошки. Саша там десь. Саша, привіт. Будеш смотреть відео, перейдемо тобі привіт. Спускайся, давай. Що тобі сподобалось найбільше на Говерлі? Та я навіть не знаю. Навіть нічого. Ну, я не відчув. Я не відчув, що я от там приклав зусиль і вийшов на навіщо. А знаєш чого? А Саша, зараз вам розкажу чого. Ні, я не знаю. А я вам зараз покажу, откуда на Говерлу готовилось схождення. Ге? І єсть. А ти що, Саша, почувствував? Що почувствував? Ну що ти почувствував на Говерлі? Я почувствував її в собі. Ужас. А ти вже почувствував? Ностальгія. Ностальгія? Зачем? О, правильно. Говерла вже не та. Говерла вже не та. Все, все буде Україна. До нових зустріч. Що ми? Поїли. Це чайочок. А це фітнес. Ну, хочеться назвати здоровим харчуванням. Ну, ні. За здорових людей. Да. Там у нас джерело. Там люди йдуть. Там набирається карпатська джерельна. От, кстати, такий мужчина, дивись, бачиш, як? Він ходить і набирає карпатську джерельну. Прямо з етикетки. Прямо, да. І туди етикетка в нього в кармані. Пенсіонери. Ага. Їх на УАЗіку привезли, і вони ото лежать. Це... літнього віку. Однокласника. В однокласника лайкає. Тамару з Ріги. Тут на топ.
Ну, мені здається, воно або не в кеші, може воно не набралось. І це типа дно. А що воно набирати? Це ж зверху вода все стоїть. Що? Виїхали і годину 20 ми будемо тільки. Та виїжджати там на самом деле 10 минут, що ми приїхали. Камера 1 передає привіт камері 2. По Україні. Там нічого немає. Ліс гриють, потім там засрано все. Рахі. Ну, кадр. Козёл.